Сама з Тернопільщини, вчусь в Києві. Минулого року мені дуже сподобалося, через те я приїхала цього року. І вона знайшла хлопця. Так, на Бандерштаті я знайшла своє кохання. На цьому фестивалі буде рік. Юра, пішли пожнемо. 2 серпня буде рік з Бітфесту, як ми почали зустрічатися. Так що все чудово. Так, у нас тут, бачите, це все черкащани. У вас тут своя окрема республіка? Ну так, ми тут вже на реабілітації з Рівненщини. Приїхали, побачили, що тут, як.